Вітання всім, хто нас дивиться. Обласне телебачення Галичина. Програма про головне в деталях. Я Любомир Балей. Задоволенням представляю гостей у нашій студії. Це Роман Турій. Поруч зі мною наш колега, журналіст, головний редактор сайту «Галка». Та Віталій Надурак, доктор філософських наук, професор університету Короля Данила. Вітаємо вас у нашій студії. Ну, з вами вже не раз зустрічалися тут. І сьогодні зустріч наша на тему інформаційної гігієни. Ми будемо говорити про, власне, як вибирати інформацію, де черпати перевірену інформацію. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про те, що у нас існує за обмеження на використання такого ресурсу, як телеграм-канал, як з тим боротися. І одним словом, є ще багато що цікавого у мене в руках. Ми подивимо, покажемо вам трошки згодом в процесі нашої розмови, тому що Галка, як завжди, не пасе задніх, і вони проявили ініціативу і зробили вже таку інформаційну гігієну, принаймні, з свого боку, однозначно. Давайте поговоримо ще раз про те, що найбільше зараз турбує суспільство. Власне, телеграм-канал, цей телеграм. Ви видали ці брошурки, але це було ще задовго до того, як почався скандал із засновником. Розкажіть, будь ласка, чому так? Ви передчували якусь небезпеку і вирішили, власне, боротися із тим телеграм-каналом, де дуже багато фейкової інформації, і яка, ну, реально може працювати на шкоду не тільки простому українцю, але і зашкодити нашим Збройним силам України, а також і тим, хто відповідає за інфраструктуру. Чому? Логіка проста. Тому що, особливо від початку повномасштабного вторгнення Росії, Телеграм є номер один месенджер, в якому українці отримують інформацію. І це все було непогано і нормально. Ми розуміємо десь логіку, чому Телеграм такий популярний став. Тому що, якщо порівнювати з традиційними, до того популярними месенджерами чи джерелами новин, як телебачення чи Фейсбук чи Інстаграм, в час початку повномасштабного вторгнення був такий шквал інформації, і в Телеграмі воно поступало найоперативніше і найзручнішому форматі. Тому що, може, ви зауважували, якщо в Фейсбук зараз заходите останнім часом, останніх років 5, тобі показує новини не в хронологічному порядку, і ти губишся де, що, коли, і повторяються якісь пости. А у Телеграм є така історія, що ти зразу бачиш, як на певний канал, який ти підписаний, він тобі зразу вистрибує, і тобі не потрібно шукати якусь важливу інформацію. Це перше. По-друге, він не хотів багато інтернету. Пам'ятаємо, теж в перші дні була перенавантажена мобільна мережа, і був дуже поганий мобільний інтернет, то коли отримували текстову інформацію, її було цілком достатньо отримати з Телеграму. І третя історія, що ще до початку повномасштабки був такий запит у суспільства на якісь альтернативні точки зору, на таємні точки зору, на якісь секрети. І через такий був сплеск анонімних телеграм-каналів, вони додавали людям відчуття, що вони дізнаються якісь кулуарні історії. І коли проаналізувати, що вже стабільно третій чи четвертий рік поспіль Телеграм – це канал номер один з отримання новин, треба розуміти, що там величезна кількість неправдивої інформації, неперевіреної. І стабільно у списку топ-10, топ-5 найпопулярніших телеграм-каналів України більшість з них є анонімні канали, де ніхто не знає, хто за ними стоїть, хто формує повістку дня, хто пише і чому, на яких підставах видає ту чи іншу інформацію. Тому ми вирішили розповісти франківцям, аби вони активніше розуміли, більше розбиралися, якщо ви вже споживаєте інформацію в Телеграмі, що там, як розрізнити, які є ознаки дезінформації, де зрозуміти, де є канал верифікований, де можна зрозуміти, коли ти бачиш, де є прозорий власність того телеграм-каналу, де зрозуміти, де тобою можуть маніпулювати, а де до тебе чесні і правдиві. Ось тут такі є брошура, вже дві навіть, де ми десь пояснювали, в чому є небезпека дезінформації і, власне, в чому небезпека і яка історія телеграм-каналу. І зараз виходить телеграму як такого, і там, насправді, дуже глибоке коріння російське. І незважаючи на те, що російська влада начебто хотіла заборонити телеграм-канали і взагалі телеграм, їм це не вдалося. І вони навіть заявили, Путін у 2021 році заявив, що адміністрація телеграму пішла до нас на зустріч і вже нема такої гострої потреби блокувати цей сервіс. Це насторожує. Все, що каже влада Росії, до цього треба дуже насторожено ставитись.
Що можете ви сказати про цей інтернет-ресурс і в тому контексті, що зараз, згідно тої заборони, нагадаю, це для держорганів критичної інфраструктури та військових. Вони повинні обмежити використання, але я знаю, що і навчальні заклади також там публікують свою інформацію, зрештою, так само, як і різні ресурси до цього часу ще присутні у телеграм-каналі. У чому ви вбачаєте з своєї точки зору, от, власне, небезпеку у військовий час для України та українців? Головна небезпека телеграму в тому, що за ним стоять росіяни. Давайте оце не забувати. Тобто, як власник телеграму росіянин, так і акціонери, ті, хто живлять його і живили фінансово, це і росіяни. Це перше. Ну і ми пам'ятаємо, як Путін заявив, так, і один з очільників парламенту, що вони домовилися якимось чином з телеграмом, коли в них там були от проблеми в телеграму в Росії. І в телеграму проблеми зникли в Росії. Більше того, такий факт цікавий, всі смартфони, які постачаються на російський ринок, вони мають телеграм, встановлений за замовчуванням. До речі, так, непогано домовилися. А друге, це анонімність. І зрозуміло, що це дає підставу для поширення дезінформації. Це по-перше. По-друге, ну окей, поширюють дезінформацію, але є в різних інформаційних ресурсів механізм боротьби з цим. Тобто, коли користувачі подають запити, що дезінформація поширюється, і модератори якимось чином роблять. З телеграмом це все дуже важко. Тобто, він не йде на контакт, особливо з Україною, наскільки я знаю, контакт, ну, чи він є, чи він має мінімальний, чи відсутній взагалі. І, ну і не забуваємо, давайте, банальний кримінал, адже з телеграм є джерелом, де поширюється, ну, продають наркотики, так, зброю і багато чого іншого неприємного і забороненого. Тобто, якраз, власне, в тому, в чому і звинувачували того самого засновника Дурова. А там була підстава, можна... ви знаєте, давайте я озвучу версію пана Коваленка, який керує Центром протидії дезінформації про РНБО. Він сказав, що окей, є підстава затримання, яку ви озвучили. Але насправді в Франції були великі проблеми через телеграм. Давайте пригадаємо, як перед Олімпіадою там колії підривали. От подібні диверсії, які в Європі здійснюються, якісь демарші, які ніби мітинги там влаштовують, вони організовуються через телеграм. Тобто телеграм давно став у Європі, і не тільки в Європі, в світі, тим каналом, через який російські спецслужби вербують для своєї діяльності людей. Тобто, ну, варто сказати про російсько-українську війну, власне, навіть наведення точок ураження відбувається через телеграм-канал. Ну, зрештою, якщо я не помиляюся, оцих негідників, які палять і авто військових, їх же ж через телеграм шукають і наймають. І це по всьому світу так робиться. Дуже зручний інструмент для Росії. Вони мають вплив на телеграм, і вони через нього де завгодно в Україні чи де шукають провокаторів і все, що їм потрібно. Ми маємо зробити що? Просто припинити свою діяльність, видалити акаунти, грубо говорячи, так? Чи як ми можемо, як нам діяти зараз? От хто може дати мені відповідь? Або скажіть свої точки зору. Роман перший. Важко сказати, тому що тут навіть, знаєте, окей, можемо дивитися, що влада скаже. З цієї точки зору відштовхуватись. А влада веде офіційно свої телеграм-канали, починаючи від президента, закінчуючи там міським головою. То чому ми, наприклад, маємо видалятися? Запит на анонімність і на цей месенджер, він не спаде із забороною. І люди все одно захочуть десь отримувати інформацію, вони будуть шукати в інших якихось джерелах, інших платформах, а влада, на жаль, зараз не може запропонувати якісь такі адекватні канали комунікації. І головна, напевно, причина, я думаю, вже давно загубили, давно вже б заблокували телеграм, бо дійсно стільки проблем, скільки приносить телеграм, не приносить жодна інша месенджер в Україні, тому що зареєструватись в Інстаграм чи у Фейсбук, ти маєш там ледь не паспорт свій показувати, фотографії і там своєї родини. У Телеграм ти купуєш будь-яку сім-карту, тобі приходить код на твій сім-картку і не питає твого ні ім'я, ні віку, ні верифікації будь-якої. Тому, тобто ми можемо говорити про те, що через сім-карту ми не зможемо навести контроль над користувачами? Так, і це теж не можна, бо ти можеш навіть купити дистанційну сім-карту за кордону, якогось закордонного оператора, там, африканського, іранського, навіть російського. Ну, тобто там дуже легко туди зайти в цю мережу, створив собі нік,
заховав свій номер телефону, і ти не бачиш, звідки тобі пишуть, звідки тобі маніпулюють. Але технічного рішення блокування немає. Навіть СБУ, речники, їхні керівники говорили, що Телеграм приносить дуже багато нам проблем, але технічно заблокувати його важко. Та й Росія теж пробувала його блокувати. І вони всерйоз це робили. І знаючи, які інформаційні потуги мають вони і ресурси, то якщо вони цього не змогли зробити, якщо не змогли цього зробити, там, наприклад, ті ж самі Штати обвалити структуру, то я думаю, що це технічно настільки захищена така платформа від блокування, що ну неможливо його заборонити, доступ до нього. Вірусна мережа, можна так сказати. Напевно. Вірус, з яким поки що важко боротися. Чи ви маєте іншу думку? Я своєї думки не маю. Я поділюся думкою Буданова, який нещодавно сказав, що хоча технічно важке завдання заблокувати Телеграм, але можливе. Тут інше питання стоїть, чому влада на це не йде. І це справді цікаве дуже питання, тому що той же Буданов, який нещодавно говорив про проблеми Телеграму, він зауважив дві головні проблеми. Перше, і це вже відомо, що російські спецслужби можуть мати доступ до вашої переписки. Тобто шифрування, це яким хвалиться Телеграм, насправді воно не працює. Тут і варто є факти... зазначити, що є дуже багато ще в самих установочних файлів так званих модифікацій, які є невідомого походження, і не знати, куди вони зливають свою інформацію, на який сервер. Сервери, знову-таки, за інформацією ІКС, частина серверів, вона знаходиться в Росії, а до іншої, можливо, мають доступ. Але факт тому, що є на цьому от засіданні, на якому забороняли Телеграм нещодавно, там було озвучено докази, і вони відомі про те, що ФСБ отримувало доступ до переписки, зокрема, і наших громадян. Тобто, коли їх арештовували на окупованих територіях, їм показували їхню переписку, в тому числі видалену вже, яка була. Тобто, і Буданов, от повертаючись до того, що я казав, він казав, дві проблеми. Це, що має доступ до ваших даних, майже всіх даних на телефоні, насправді, можуть отримати доступ через Телеграм. Ну і друга, це те, що дезінформацію поширюють. Але коли його запитали, чи закрити, він говорив, я проти блокування особисто Телеграму, і назвав причину, я радше за деанонімізацію. Тобто, він сказав, що треба, щоб відкриті були оті новинні сайти, щоб було видно, хто за ними стоїть. Але він не згадав іншу проблему. Ота, яка залишається, що ФСБ має доступ до наших даних. І ця проблема насправді не вирішиться деанонімізацією Телеграму. А чому? Я думаю, є якісь певні розмови і в них між собою домовленості. Так, він теж представник влади про те, що не хочуть зараз вони педалювати повністю цей процес повного заблокування Телеграма, тому що ну банально він їм самим вигідний. Це для них теж дуже зручне джерело комунікації. Так зав'язано сьогодні все на Телеграмі, що я не знаю, колись історії будуть писати і опишуть це як десь певною мірою унікальну ситуацію. Нагадаю нашим телеглядачам про те, що ми працюємо у прямому етері. Ви маєте можливість телефонувати за номерами телефонів, які ви бачите зараз на своїх екранах, телефонуйте. Ми говоримо про месенджер Телеграм. І говоріть свою думку, користуєтеся, як швидко ви зможете жити без телеграм-каналів. І, можливо, ви для себе вже знайшли якусь альтернативу. До речі, про альтернативу. Маємо приклад однокласників. Так, закрили, і здавалося, що альтернативи ніякої немає. Але якось люди освоїлися у різних інших соцмережах, зокрема, і в тому самому Фейсбуці, де зараз нарікають на якусь політику таку трошки жорстку по відношенню до публікацій, і деколи навіть ці нарікання є справедливими. Отож, про альтернативу. Що можете сказати? Що може бути альтернативою? Я би тішився, якби щоб ви сказали, галка стане альтернативою. Ну, на жаль, це нічого не зможе так зробити. Не розробники програмних забезпечень. Але, знаєте, можливо, одна з причин, чому Телеграм так вибухнув, сплеснув, тому що свого часу заборонили, фізично змогли ВКонтакті і однокласники. А аудиторія залишилась, і вона оцінила, а що в мене є? Фейсбук, Інстаграм, Телеграм. Оцінили, яка є перевага, швидкість, анонімність, і туди ринули. Ну, це, по-перше, і Росія зробила, підняла Телеграм, тому що зрозуміло, що в Україні, власне, є пусте поле, куди заходити. Про альтернативи. Ми робили опитування навіть своїх читачів, коли теж десь відчули, що от є така загроза блокування Телеграму, і ми розуміли, що десь аудиторія наша дінеться, і ми питалися, куди ви перейдете, якщо Телеграм закриють, де ви нас будете читати. Там різні відповіді, що Фейсбук, що Інстаграм. Є тепер від Інстаграму таке Threads, соцмережа також, вона така схожа на Twitter. Хтось каже Twitter, хтось каже WhatsApp,
Хтось каже, сигнал. Ну, вибір є великий, але все одно, на жаль, того функціоналу, такої швидкості і розвиненої там ще немає інфраструктури в жодному з них. Ну, той же самий Facebook чи Instagram не подобається, тому що там важко свою стрічку новинну організувати. Тим паче Instagram, Facebook, він такий більше про своє особисте життя, фотографії, відео. Telegram все-таки це про інформацію швидку. Тому це насправді складне питання. Якби була відповідь на нього, то навіть ті люди, які зараз виходять з Telegram, то вони там дуже сильно не кажуть, переходьте в цю соцмережу там, чи в той месенджер, тому що він зручніший. Тому що, на жаль, є такі певні переваги. Чисто ми відчули, як користувачі, певні переваги в поширенні, в збереженні інформації, роботи з інформацією саме там. На жаль. Пане Віталію, ви працюєте з молодими людьми в основному, так? Чи цікавилися думкою своїх студентів, що вони з цього приводу думають, і якщо можете, поділіться, будь ласка. Я регулярно цією думкою цікавлюся, звідки вони отримують новини. І я буквально процитую останню відповідь, яку я отримав, звідки отримуєте новини, з Телеграму. Окей, ну Телеграм – це платформа, з якого каналу? З Телеграму. Тобто, і це дуже поширена ситуація. Інколи згадують великі телеграм-канали, зокрема і анонімні, так? Але часто звучить саме оця відповідь – просто Телеграм. Тобто, вони навіть не дивляться на джерела інформації, а ну, десь там якось, якимось чином під'єднались до якогось каналу колись, і для них це просто Телеграм. Ну, так парадоксальна ситуація. Тому, насправді, я сприймаю Телеграм як біду, і я якраз той, хто виступає за повну заборону. Нехай це принесе певні обтяження технологічні, але Галка знайде гарантовано свого читача, де б вона не була, бо Галка – це бренд, і якщо люди читають Галку, вони будуть читати де завгодно. Тому, якщо хочете, дам маленький прогноз, коли, якщо до того дійде, що врешті Телеграм заборонять, мене там рік, і ми вже це слово забудемо, як воно вимовляється, будемо згадувати як історію. Я думаю, що також у нас є багато розробників, які вже, напевне, десь думають, от ви згадували той самий сигнал, так? Ми можемо його також модернізувати до якогось певного рівня, для того, щоб він став зручний, швидкий, мало ресурсів. Я не вірю, що це нам реально зробити. Це реально зробити, як ми зробили Резерв Плюс на базі попереднього додатку. Я думаю, це що такі питання над цим до працюють. Нас, WhatsApp, тобто яка корпорація за ним стоїть. Тому зроблять, безумовно. Просто коли хлине оця хвиля читачів на якісь нові ресурси, вони ж будуть цікавитися їхньою думкою, якимось вивчати запити користувачів і підлаштуються. Безумовно, всі захочуть цю багатомільйонну, сотні мільйонів аудиторію залучити до себе. Тому підлаштуються. Вибачте, ну, там, ті корпорації, це не Росія. Ми захоплюємося чим Телеграмом. Слухайте, ну, це лише Росія і російські розробники і так далі. Давайте не перебільшувати їхню технічні спроможності. Є, як набагато кращий світ. Але маємо те, що маємо. І ми чесно призналися у цій студії, що всі поки що там знаходимося. Чому? Тому що ми свідомі і ми розуміємо, що таке інформаційна гігієна. І я думаю, що це тимчасове явище, де ми знаходимося власне у телеграм-каналах, тому що тільки буде команда припинити діяльність, я думаю, ми без проблем підемо собі далі. Але все ж таки ми знаємо, що таке інформаційна гігієна. Про що не скажеш про звичайних пересічних громадян, котрі, ну, їм важко розділити, де правда, а де є фейкова інформація. Як тут зрозуміти таке складне формулювання інформаційна гігієна? Прошу, пане Роман. Інформаційна гігієна, дійсно, можна по-різному її називати. Якщо коротко, то, напевно, це усвідомлене якесь розуміння, звідки ти черпаєш інформацію, і убезпечення себе від тривожних, брехливих, скандальних якихось таких меседжів і контенту. Що для цього потрібно? Треба дійсно розуміти, що таке дезінформація, маніпуляція, чому тобою можуть маніпулювати, з якою метою. З якою метою тобі дають, підсовують скандальні заголовки. Треба розуміти, що мені дійсно людина, вона схильна, привертається її увага до якихось сенсаційних, емоційних подачі інформації. І ми, насправді, більшість з нас сидимо в телефонах у вільний час для розваги. І той, хто нами маніпулює, дезінформує нас, він додає нам, власне, таких якихось емоційних забарвлень, приховує за розвагою, захоплює нашу увагу такими якимись яскравими речами. Тут треба пам'ятатися. І розуміти,
якщо ти десь читаєш інформацію певну в мережі, аналізувати, на якому каналі я її читаю, хто автор того каналу, які десь в нього погляди, яка історія, чи я знаю ту редакцію, чи я можу знайти контакти, чи це анонімна, чи це не анонімна історія. Тому що анонімні телеграм-канали, та які будь-які інші, в наш час, мені здається, це не про сміливість розказувати великі секрети, а про приховування, ховання от кінців у воду, щоб навпаки запускати дезінформаційні якісь компанії і не нести за це відповідальність. Як бачите, коротко. Як фільтрувати, пане Віталію, як ви особисто, от на власному досвіді, якщо можна вас поставити в приклад, тому що це питання для Романа якось звучало би не дуже коректно, тому що ми є професійні журналісти, а ви як людина, котра користується інформаційним простором в Україні, як ви особисто для себе визначаєте, чи ця інформація фейкова, чи вона є достовірна і їй можна вірити? Ви знаєте, от ви вжили дуже гарний термін, який я люблю – інформаційна гігієна. Давайте пригадаємо, що означає термін гігієна. Це не боротьба з інфекцією, коли вона в тебе, до тебе потрапила в організм. Це запобігання потрапляння інфекції. Часно гігієна. Мити руки, так? Мити руки, уникати людей, які там можуть бути поширювачами інфекціями чи небезпечних предметів. Це гігієна. Уникнути. Тому, коли ми говоримо про інформаційну гігієну, це не боротьба з фейками і вірусами інформаційними, а це зробити так, щоб у них їх не було в твоєму житті. І тому ту пораду, яку я даю і яку я сам використовую, це просто не уникайте тих місць, де можна заразитися тією інфекцією. Тобто, взагалі уникайте. Як приклад, я даю рекомендації 2-3 джерела, які можна використовувати для того, щоб отримувати інформацію. Не треба багатьох джерел. Так? Є такий міф, що людина має різні точки зору проаналізувати і обрати найкраще. Нічого подібного. В науках про прийняття рішень цей міф давно спростовано. Мало інформації може бути набагато ефективніше, ніж багато інформації. Тому просто мала інформація може бути якісна. Вибираємо 2-3 джерела. Я обираю, маю 2 всеукраїнських. «Українська правда» і НВ, які постійно читаю, і франківську «Галку». Все, мені цього вистачає, я всім рекомендую. Я просто мало маю контакту з фейками. Мені, щоб проконтактувати з фейками, мені треба вже виходити на спеціальні ресурси, які борються з фейками, зокрема на матеріали Галки, які вивчає, так, чи центр протидії дезінформації, щоб подивитися, які там фейки росіяни поширюють, бо в інший спосіб я просто про них не дізнаюся. Тому проста порада: уникайте інфекції, щоб не боротися з нею. Найбільш популярна пошукова система Google, коли ти попадаєш на якісь підозрілий ресурс, Google попереджає про те, що перехід за цим посиланням може бути шкідливий. І це приємно, коли навіть в кінці випадково натиснеш, а там .ru, український пошукова система Google, вона блокує такі речі. Тут питання, чи можливо зараз замінити собі пошук інформації через Google як альтернативу пошуку тих самих телеграм-каналах, бо це буде безпечно, і це нас якраз, власне, збереже від тих заразних російських наративів, які, на жаль, в'їдаються як вірус у голови наших громадян. Ну, це складне питання, але я думаю, що зараз, в час повномасштабного вторгнення, згідно досліджень, жодна людина в світі, в жодній країні не споживає так багато інформації, так багато новин, як українці. І за цей час вже хіба лінивий міг не знати, як перевірити інформацію, хто бреше, хто не бреше, хто емоційно тобою колихає, хто не колихає. Тут же питання, який запит людини, як вона вихована і що їй цікаво. Бо є такі люди, які просто пасуться на сумнівних помийках і ще тобі десь там доказують, залітають там наші коментарі і там кажуть, що я там прочитав там щось, борця такого-то там, там є там різні одіозні блогери, і як українські, так і за кордоном проросійські. І я вважаю, що там от правда і все. Це від бажання людей, напевно, теж багато що залежить, як їх виховували. Коли це має бути виховання починатися? Напевно, зі школи, щоб теж десь діти вже шкільного віку розуміли, бо зараз вже діти 9-10 років, вони вже прекрасно гуляють по інтернету, по Ютубу, споживають контент, щось там собі клацують, і батьки часто навіть не знають, звідки вони там отримують, якою мовою той контент, коли дитина в телефоні сидить, а особливо, коли наша не з цією дитиною в одній кімнаті знаходяться.
Тому питання свідомості, воно таке досить комплексне. Одна низка статей там умовно на інформаційному сайті певному, чи Галка, чи будь-який інший, який бореться системно з дезінформацією, не допоможе, напевно. Це мають пояснити і в школі, і колеги на роботі, і де ще це може бути, і в громадському транспорті, не знаю, хоч на ринку. Якісь такі правила, оці власні гігієни інформаційні. От ми говоримо зараз з телеграм-канал, і одне з таких наших нововведень на законодавчому рівні щодо застосування української мови у будь-яких сферах, в тому самому числі і в соцмережах. І це тільки одну причину, я зараз, власне, мовно згадав про те, чому варто той телеграм-канал закрити. А причин таких є дуже багато, які ми вже вище перерахували. Закриємо телеграм-канали. Я думаю, що це питання часу, обов'язково це зробимо. Ну і відповідно будемо працювати на нашу перемогу і робити все для того, щоб Україна перемогла. Ну а на рахунок державних органів, котрі ще там залишаються, що можете сказати? Можливо, вони повинні показати приклад? Ну, до речі, так, пане Віталію, давайте кажіть ви свою думку. Коли пішли роз'яснення після цієї постанови, яка була прийнята минулого тижня, то в роз'ясненнях до постанови було сказано, що ця постанова вона не забороняє мати особисті сторінки владним діячам в Телеграмі. Тобто, в принципі, за великим рахунком нічого не зміниться, і вони далі будуть розповідати людям через Телеграм, ну, те, що повинні розповідати. Головне, постанова, що регламентується використання на службових комп'ютерах, на службових пристроях, щоб там не було Телеграму. Це знову-таки через те, що доступ можна отримати через Телеграм до цих пристроїв. Ну, тому, власне, я думаю, чи якби я впевнений, що ніхто добровільно не вийде з Телеграму з владних діячів, тому що це настільки звабливий і швидкий канал комунікації, що, ну, подивіться, вони мають велику кількість, ну, об'єктивно, мають велику кількість підписників, бо люди хочуть знати, що робиться. Щоб звернутися на медіа, а медіа ще організують ефір і ще там перевірять інформацію, можливо, щось запитають, це вимагає часу. А так сіли, написали і за секунду тисячі, сотні тисяч тебе читають і знають інформацію. Ну, і мені важко уявити владного діяча, який би не піддався спокусі мати такий канал інформації. Тому добровільно ні. Але коли грім от загримить, так, коли дійсно у нас дуже серйозні безпекові провали будуть через те, що владні діячі все ще в Телеграмі, так, коли буде зламано когось, коли буде серйозний доступ отримано до даних когось через Телеграм, от тоді, я думаю, щось зміниться. Давайте ми дамо рекомендації щодо перевірки інформації. Можливо, ви скажете, де і як саме потрібно перевіряти якісь конкретні побажання, чи, можливо, як тепер модно говорити, лайфхаки, де брати достовірну інформацію? Ну, для мене такі ярлики основні, якщо я бачу якусь інформацію, чи це Телеграм, чи Інстаграм, чи Фейсбук, зайти. Головне, щоб це була не проплачена реклама. Дуже багато, наприклад, в тому ж самому Інстаграмі чи Фейсбуці лізе дезінформації через сторінки, на які нуль підписників, але тисячі лайків під дописами якимись емоційними. Побачити, подивитися, хто автор сторінки, чи він має якесь відношення до України чи ні, чи це публічна людина, чи не публічна, чи зареєстровано, чи є посилання на сайт, і чи ми на сайті можемо побачити, хто власник того сайту. Зараз, згідно нового закону про медіа, має бути на кожному сайті зареєстрованому бути інформація, хто є видавець, хто є засновник, адреса, електронна скринька. Добровільно навіть склад редакції, навіть той же самий Google вже з іншого боку підтискає, він видає кращі новини в Google в пошуку тих сайтів, де зазначено автор публікації, а не просто там анонімно, просто там видання якесь поставило пост. От, знову ж таки, зараз немає таких, мені здається, суспільство і взагалі інформаційне поле таке устаканене, і зараз немає якихось вибухів нових зірок там інформаційних, чи нових розслідувачів, чи нових медіа, як таких. Досить такий стабільний ринок, і треба тільки роздивитися, хто тобі більше подобається по кількості, якості того контенту, який він виконує. Браку на доступ інформації, як на мене, немає в Україні, і на браку на якісні ЗМІ. Є так званий білий список медіа від Інституту масової інформації. Там є низка
сайтів, є також загальноукраїнських, є також, не пригадую точно від якої саме організації, але також є список теж перевірених медіа регіональних, де також людей перевіряють на їхнє дотримання стандартів. Ми, як Галка, перші в нашій області, здається, єдині перейшли теж авторизацію від спільноти «Репортери без кордонів», де теж десь перевіряли нашу політику, наші стандарти, наскільки ми відкриті, наскільки ми прозорі. І там все перевірялося від команди до там, як ми робимо, як ми виправляємо свої помилки, коли ми там описались, чи ми просто видаляємо новину, чи в нас такі факти є, чи ми там пишемо виправлено, наприклад. Вистачає, як на мене, зараз лише б люди хотіли отримувати якісний контент. Пане Віталію, ви вже десь вище сказали, де брати інформацію, не потрібно багато ресурсів. Я пам'ятаю вашу відповідь, тому хотів би, у нас не так багато часу, буквально неповних 2 хвилини. Можливо, тут потрібно говорити про вищу оцінку праці журналістів, і того стануть більш якісні новини. Що я маю на увазі? Говорить про реформування податківців, давати їм більше зарплати. Говорить про те, що дуже важлива професія – це митники, яким треба також підвищувати зарплату, тому що вони, власне, внесуть велику відповідальність лице нашої держави. Ну, а коли ми говоримо про інформаційну війну з нашим ворогом, то тут, мені здається, чи допомогла би фінансування або інший підхід до роботи журналіста та редакції, особливо на місцях, у тому плані, що новин би ставало більше, вони би ставали якісні, і, власне, сама зарплата більша для журналістів давала би можливість працювати краще і, відповідно, мати якийсь певний з того інтерес. Не тільки, як у нас тут працюють всі, в основному, на, грубо говорячи, не за зарплату, а за покликанням і за ентузіазмом. Як ваша думка, чи змінить фінансовий стан якість новин, які будуть споживати абсолютно всі? По-перше, хочу сказати, що безумовно і однозначно журналістика фахова. Журналістика – це критична інфраструктура. Ми живемо в інформаційному суспільстві, ми живемо в період інформаційних воєн, і фаховий, якісний журналіст, а не просто, ну, той, з дозволу сказати, блогер, який щось собі почув і написав. То от фаховий журналіст – це критично важлива особа в сучасній державі. Тому, як на мене, взагалі підхід би варто було реформувати як до підготовки журналістів, так і само собою фінансування і так далі. Тому що так сталося, що в тому полі, в якому діють журналісти, зараз, як я сказав, діє дуже багато випадкових людей. Треба продумати і реформувати, так, можливо, або заохотити і стимулювати цю галузь таким чином, щоб побільше було фахових людей, і щоб вони мали ресурси для того, щоб допомагати людям орієнтуватися в цьому інформаційному полі. Тільки так. У нас час вже майже вичерпаний, тому репліки по темі, буквально по 10 секунд. Будь ласка, пане Романе, вам слово. Та що скажу, шановні читачі, читайте, будь ласка, верифіковані, зареєстровані прозорі медіа, які, де ти можеш побачити автора, де ти можеш написати йому запитання, запитати, чому ти саме так написав, або чому тут чи іншу тему проігнорував, де маркована та ж сама реклама, і не треба дивитися там критично, якщо в медіа десь є реклама, тим паче, якщо вона промаркована. І бажаю всім інформаційного такого гігієни правильної і здорового глузду. Пане Віталій, прошу. Ну, я би хіба звернувся, що, шановні громадяни, пам'ятаєте, в який час ми живемо. Це час інформаційної війни, яка стає війною реальною. Інформація вбиває, тому думайте, що читайте, перевіряйте інформацію і мисліть критично. Ну, а я скажу, готуйтеся жити без телеграму. Прийде такий час, коли на українському просторі, як ворожий ресурс, він зникне. Дякую Збройним силам України за те, що мали можливість спілкуватися найближчим часом. Дякую нашим гостям. Роман Турій, журналіст, головний редактор сайту «Галка», та Віталій Надурак, доктор філософських наук, професор університету Короля Данила. Дякую, завжди раді бачити вас в нашій студії. Залишайтеся з Галичиною. На все добре.